опис «Щедрика» всесвітньо відомого твору українського композитора Миколи Леонтовича у виконанні студентів Тернопільського музучилища. Цей та ще десяток інших варіантів «Щедрика» почули сьогодні відвідувачі обласної бібліотеки для молоді. Там організували захід, присвячений 145-й річниці від дня народження Миколи Леонтовича. Його організаторка Ірина Береза-Майовецька каже, хотіла, аби навіть в час війни в людей було відчуття свята. Зараз у нас якось трошки це відчуття свята притушилося в зв'язку із війною, але коли відчуваєш і коли чуєш акорди цього «Щедрика», то якось забувається про буденність і хочеться вірити в чудо, хочеться вірити дійсно в це наше щасливе Різдво. Ірина Береза-Майовецька каже, готуючись до заходу, дізналася чимало невідомих раніше для неї фактів про «Щедрика». Здається, всі така популярна мелодія, всі так її знають, а цікаві факти, наприклад, я не знала. Я не знала, що виконувалася вона у нас в Вінниці, вперше виконувалася в Вінниці. Я не знала, що Симон Петлюра відправив в світове турне хор Олександра Кошиця. І про те, що «Щедрика» сприймали на ура і викликали на біс, я ніколи не сумнівалася, тому що є дійсно в цьому «Щедрику», в цій мелодії якась така чарівність, яка притягує і яку люблять. Віталій Маркевич, студент Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької, каже, вперше почув мелодію «Щедрика» в фільмі «Самодома». Коли дізнався, що вона має українські корені, приємно здивувався. Фа-мі-фа-ре, оце «Щедрик» оці ноти. Сам він не складний, але оцих от трьох нотах, цими трьома нотами можна дуже багато чого сказати. І не кожен музикант може це зробити. Так само, так як скорика може бути 5 нот, які змінили світ. Круто, що це наша музика звучить і по цілому світу. Оксана Максимлюк, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.